Ситуація в енергосистемі України має покращитися уже найближчими днями. Усе тому, що вдалося підключити 9-й енергоблок, який вийшов з ладу після російського ракетного обстрілу. Про це інформують у прес-службі Міністерства енергетики. Це черговий крок до стабільності енергосистеми. Всі 9 енергоблоків вітчизняних атомних електростанцій, які знаходяться на підконтрольній Україні території, працюють для забезпечення потреб населення та економіки країни. У відомстві пояснюють, що 9-й енергоблок «Тисячник» підключили до мережі вночі о 1-й годині. Наразі він ще набирає потужності. На якій саме АЕС він розташований, Міненерго не повідомляє. Відомо лише, що цей енергоблок вийшов з ладу після ракетних ударів Росії 23 листопада. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, після 8 хвиль масованих атак Росії в Україні пошкоджені усі теплові та гідроелектростанції. Крім того, знищені 40% об'єктів високовольтної мережі, тож в енергосистемі України залишається суттєвий дефіцит потужності. Нині, зокрема, на Львівщині ліміти споживання, які надає «Укренерго», можуть покрити лише 60% потреб області. Якщо ці ліміти перевищити, доведеться застосовувати аварійні відключення. Ситуацію в енергосистемі зараз ще й ускладнюють важкі погодні умови. Через обледеніння електромереж вночі трапилися нові відключення. Станом на ранок 13 грудня лише на Львівщині без електроенергії півсотні населених пунктів, 33 повністю та 17 частково.